Білоцерківському навчально-виховному об'єднанні «Звитяга» відбулося військово-спортивне свято. Важливим завданням усіх дорослих і юних громадян є виховання патріотизму, почуття національної гідності, високої самосвідомості та формування активної громадської позиції. Свято розпочалося показовими виступами з фізичної підготовки учнів 11 класів. Закінчивши вивчення предмета «Захист вітчизни», учні центру «Звитяга» спроможні надати першу долікарську допомогу у випадках надзвичайної ситуації та допомогу в цивільному житті. Вихованки під керівництвом викладачів медико-санітарної підготовки демонстрували злагоджені дії з надання першої долікарської допомоги. Практичні навички є пріоритетним завданням викладачів центру до призовної підготовки БНВО «Звитяга». На святі було продемонстровано фрагмент роботи центру, тактика дій підрозділу на полі бою. Учні демонстрували злагодженість дій підрозділів, які здійснюють установку мінних полів різного призначення, обладнання та маскування блокпосту. Військове свято – це своєрідний підсумок завершення вивчення предмету «Захист вітчизни». А набуті знання і практичні навички стануть у пригоді не тільки під час надзвичайних ситуацій, а у повсякденному житті.